Національний олімпійський комітет спільно з партнерами, компаніями «Епіцентр» та «Інтерспорт Україна» провів семінар з нагоди Міжнародного дня спортивного журналіста в одному зі столичних торгових центрів «Епіцентр». Головна тема зустрічі – Олімпійські ігри в Парижі. За словами Вадима Гуцайта, президента НОКу, 124 ліцензії для українських атлетів на Олімпійських іграх – це вже велика перемога. Ми працюємо над тим, щоб всередині, щоб ми перемогли в цій війні. Тому що якщо ми не будемо об'єднані, нам буде складно це робити. Якщо ми не будемо підтримувати один одного, нам буде складно це робити. У нас є друг, у нас є партнер. І я хочу подякувати компанії «Епіцентр К», «Інтерспорт» за те, що ви разом з нами. За те, що Олександр Володимирович Герега і та його дружина Галина Федорівна, вони підтримують наш олімпійський рух, підтримують важку атлетику, підтримують волейбольну збірну, волейбольну команду. Максим Шеремет, операційний директор «Епіцентру», наголосив на виключній місії і ролі спортивних журналістів України у висвітленні досягнень українських спортсменів. Я хочу від себе особисто, від компанії, а це більше, ніж 28 тисяч співробітників, привітати вас з минулим вашим професійним святом і щиро подякувати за вашу працю. Ви є саме тим джерелом, яке має давати нашим співвітчизникам натхнення і сили емоційно витримати ті всі інші випробування, які у нас тут відбуваються. Бажаю вам гарно відпрацювати і донести ті всі яскраві моменти, які відбудуться на майбутній Олімпіаді, щоб ми якомога краще і більше відчули, не будучи тут, що ми там. Про соціальні проекти, підтримку титулованих спортсменів та створення умов для спортивного розвитку дітей та молоді розповіла Ірина Шинкаренко, заступник голови товариства «Епіцентр». В першу чергу хочеться подякувати вам, шановні колеги-журналісти, тому що ваша праця – це як ще одне світло, яке ви даруєте нашим людям і додаєте тих позитивних емоцій, тих справедливих емоцій, тих правдивих емоцій, і теж запалюєте нас вболівати і вірити в перемогу. Коли ми говоримо про спорт, то ми прийняли рішення підтримувати Олімпійський комітет. Ми йдемо рука об руку поруч, і вкладаючи, і підтримуючи. І сподіваюся, що і ви зможете додати цих позитивних емоцій, підтримуючи наших спортсменів і підтримуючи дух України, не тільки тут в Україні, але і за кордоном. На семінарі переможці інтелектуальної вікторини отримали подарунки від компанії, сертифікати на покупки в «Епіцентрі». Також зібрали передбачення журналістів на кількість золотих, срібних та бронзових медалей за результатами Олімпіади в Парижі. На переможців також чекають призи.